Шановні друзі, доброго дня. Говорили, тиждень буквально налагоджують. Яйця для козаків славетного Родова. Привезли такі поставки. Налагодились поставки. Вже черга не 2 кілометри, а буквально 300 метрів. Друзі, це, я вважаю, просто перемога. Є горючка, є бензин 95-й, котрий дають не по талонам, а всім смертним людям і нащадкам. От таку, друзі, ситуацію ми бачимо на столичних заправках, в частності на проспекті Перемоги, біля площі Перемоги. Ще, друзі, поясніть, будь ласка, якщо нема на що їсти, звідки гроші на паливо по 60 майже гривень літр? Цікаво дуже. Мені багато людей пише, що нема на що їсти, запостите мою рекламу безкоштовно. А звідки ж гроші на паливо? Ви там теж так скиглите? Чи як?